Вітаю вас! 17 серпня, субота, надвечір'я і 168 день із циклу, 365 днів одного року. Чергова наша зустріч і маленький підсумок, як проходять важливі дні. По деяким конфесіям це називається спасівка. Один за одним ідуть важливі дні. В зв'язку з нововведеннями, з розділенням, воно здвигається, але в кожної людини у серці, у її душі є орієнтири, які для неї є сталими, незрушимими. Ми їх не передвигаємо, не прив'язуємо, а бачимо, як воно в природі змінюється і які робить зміни внутрішні наші. Довіра. Довіра своїй інтуїції, своїм відчуттям вищого справедливого закону. На вищому божественному законі будуються людські закони, бо людина, істота достатньо слабка, потребує контролю і керівництва своїх земних керівників. Звичайно, ми повинні абсолютно бути лояльними для того, щоб була чистота внутрішня вашого стану. Коли людина намагається десь схитрити або порушити, десь таємно для себе з вигодою щось зробити, це обов'язково порушить внутрішню структуру, внутрішню картину. Тому будьте обережні. Не завжди якась маленька матеріальна тимчасова вигода варта того, щоб переступити якісь земні законні кордони. Тому сьогодні, мабуть, акцент можна буде зробити на довірі до своєї інтуїції, до своїх переконань. Цінуйте їх. Бережіть своїх рідних, бережіть обов'язково своє здоров'я. На основі здоров'я можна твердо іти своїм шляхом. Будьте здорові!